І повертаємось до теми ОСІ, новини, з якої починали цей випуск. На світанку російсько-окупаційні війська вдарили з забороненої Мінськими угодами важкою ствольною артилерії. Під обстріли потрапили цивільні мешканці Мар'янки. Два снаряди влучили в будинок, де на той момент перебувала родина, чоловік із дружиною, двоє їхніх доньок, двоє маленьких онуків та старенький дідусь. Усі зазнали травм різних ступенів тяжкості. Як рятували родину з-під завалів, далі в сюжеті Євгенії Китаєвої. В палаті Курахівської лікарні п'ятеро пацієнтів. Це все одна родина з Мар'їнки. У п'ятницю близько 5-ї години ранку у їхній будинок влучили одразу два ворожі снаряди. Вся родина на той момент була вдома. Почалася стрільба тут. Шок. Ви розумієте, що таке? Прилетів снаряд, немає хати. І всі під завалами, тільки крики. І ніхто не знає, хто живий, хто не живий. Господарка зруйнованого будинку Тетяна ходить по палаті від ліжка до ліжка. Тут її чоловік, дочка, онука та дідусь. Іншу дочку з дворічним онуком лікарі вже відпустили. У них значно легші травми. Дідушку воєнні завалило повністю, воєнні відривали. Потім нам оказали допомогу воєнні, забрали до себе. Це всі ваші родичі? Так, це вся наша сім'я. А тепер нам нікуди йти. Жінка й досі у шоковому стані. Травм не відчуває. Найважчий стан у 86-річного дідуся. Він більше 20 хвилин нерухомим пробув під завалами. У чоловіка струс мозку, численні забої та підозра на пошкодження хребта. Жінка найважча, у нього перелом внутрішньої щиколотки справа та струс головного мозку. Дитина, акубара травма, струс головного мозку. Ну і тупа травма живота. Повреждення внутрішніх органів немає. Варварі 8. Вона звикла до вибухів, бо не пам'ятає себе без війни. Однак каже, що цього разу дуже перелякалася. Після контузії дівчинка не могла почути голос мами і почала панікувати. Мені дуже тошнить, і я не чую на одне ухо. Переживала за дідуся. І ми пішли в підвал, а дідусь кудись побіжав к воякам, які нас спасли. Нам дали допомогу. Дякую їм, ті, хто нас спасли. Господар будинку після першого влучання за порятунком побіг до військових. Прибігла до нас громадянин. Повністю голий, такий в трусах, весь в пилі, і попросив допомоги, бо сказав, що під завалами троє жінок і двоє маленьких дітей. Коли вже достали дітей, дівчинка така була трошки більш в паніці, які 8 років. Жінки теж там в одної очі були пошкоджені, нога. Саме в цьому господарському погребі і ховалася від ворожих снарядів вся родина. І саме звідси військові евакуйовували двох дітей. Старенького дідуся військовим довелося шукати під завалами будинку. Почали розгрібати кирпичі, блоки, знайшли діда. Дідо дуже тяжкий. Стану діда, по-перше, людина стара, по-друге, дуже серйозні травми. Першу медичну допомогу родині надавали військові медики. Дівчинка казала, що в неї шум в ухах, а жінка, що в неї вона ходила, все, тільки казала, що в неї щось нога болить в шоковому стані. То їх нічого не боліло, нічого, їм було жарко. Ми всі сиділи в укритті, там було холодно, а їм було всім жарко. Вони казали, їм не треба нічого, ні вкриватись, нічого. Російсько-окупаційні війська відкрили вогонь зі ствольної артилерії з напрямку окупованого Донецька, випустивши по мирних кварталах Мар'їнки та по околицях міста понад 30 снарядів. Обстріли були здійснені з населеного пункту Петрівське та шахти Челюськівці. Була задіяна створна артилерія. Працювало приблизно 3 одиниці ствольної артилерії, 2 одиниці 122 калібру і 1 одиниця 152 калібру. Сусіди та надзвичайники розбирали завали будинку. На місці працювала і українська сторона спільного центру контролю та координації з питань припинення вогню. У місті чатувала моніторингова місія ОБСЄ. Її представникам довго не вдавалося під'їхати до зруйнованого будинку, бо проросійські найманці не давали місії гарантій не відкривати вогонь. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.